працюють над альтернативними джерелами енергії і в Україні. Сьогодні гостем студії «Голосу Америки» є виконавчий директор Альянсу «Нова енергія України», колишній міністр України з будівництва, архітектури та житлово-комунального господарства Павло Качур. Дякую, пане Павло, що ви знайшли сьогодні для нас час. Отже, енергетична проблема в Україні лежить у декількох площинах. Де її брати і як її використовувати ефективно? Які енергетичні джерела сьогодні відкриті для України? Я думаю, що якщо повертатися до проблеми, то є три основні напрямки. Перше, як нам навчитися ефективно споживати те, що ми маємо, і це дуже великий блок проблем. Друге, як нам зуміти використати ті можливості альтернативної енергії, які ми маємо в Україні і які є дуже перспективними для того, щоб держава стала енергетично незалежною. І третю проблему я би означив, про яку ще, може, ми менше говоримо, це пошук енергії майбутнього. Адже якщо ми будемо думати тільки проблеми 21-го століття, ми можемо лишитися знову доганяючою стороною. Нам треба вже зараз думати про енергетику 22-го століття. А це означає, що вже сьогодні створювати наукові центри і шукати ті альтернативи, які дадуть відповідь через 50, може, 100 років. От ви кажете, що альтернативні джерела енергії є перспективними для України. Якщо говорити про альтернативні джерела енергії, як, на якій стадії перебуває розвиток цих технологій сьогодні в Україні? Ну, давайте почнемо з бази. Угу. Якщо говорити, оцінювати сьогодні можливості України, то ці можливості оцінюються більше 70 мільярдів метрів кубічних газу. Тобто я переходжу в газ, бо ми це дуже, дуже сьогодні легко розуміємо. Болюча тема також. Дуже легко розуміємо. Ми в Альянсі зробили таку просту задачу. Ми спробували із тієї кількості, яка можлива в Україні, вибрати ті проекти, укупність яких не перевищує 5 років. Ми назбирали, загальна сума тоді заміщення газу складає 25 мільярдів метрів кубічних. Тобто, якщо уявити собі, що це родовище, то це більше, ніж сьогодні видобуває Україна. І це можливість, це можливість. Окупність таких проєктів 5 років. Що означають ці проєкти? Що це за проєкти? Різні. Починаючи від вітрової енергетики, сонячної, які ми сьогодні бачили, біомаси, яка сьогодні в Україні представлена. Тобто в ресурсному сенсі Україна в частині відновлення енергетики має надзвичайно великі тобто, і хороші можливості. Тобто могла б забезпечити свої можливості, свої потреби? Ми могли б фактично, якщо б ми поєднали два фактори, ефективне споживання, бо, на жаль, тратимо також ще багато, ефективне споживання і використання тих альтернатив, які ми можемо, я думаю, що ми маємо можливість відмовитися від імпортного газу. І тоді ці проблеми можна було би просто забути. Ви сказали, сонячна енергія і вітрова енергія. Сонячна, вже вітрова, мала гідроенергетика, енергія біомаси, я маю на увазі, відходи лісопереробки, відходи сільськогосподарської переробки. Я не назвав ще одного ресурсу, про який ми також сьогодні ще мало говоримо. В Україні майже 5 мільйонів гектарів землі виведені з сільськогосподарського виробництва. Тобто вони не придатні для сільського господарства, але вони можуть бути використані для вирощування енергетичних культур. Знаєте, це такий ресурс, який, я думаю, мало країн Європи можуть ним похвалитися. Тепер друге, це ресурс. Друге. Очевидно, що ми маємо і зараз певні кроки в законодавчій базі. Я вважаю, що закупівельна ціна, закон про зелений тариф, який встановлює закупівельну ціну на електроенергію, вироблену з зеленої енергетики, відновлених джерел енергії, один із кращих в Європі. Нам просто бракує такого цілеспрямованого плану дій, який би давав, знаєте, не компанійщину, що от сьогодні вигідно, поговорили і забули. А на жаль, це в нас є. От якщо б ми зуміли вибудувати таку системну роботу по впровадженню цих заходів, я думаю, що надзвичайно скоро ми могли би дати відповідь в першу чергу на складову пов'язану з газом. У нас 30 секунд залишилося. Так. Останнє питання. У Сполучених Штатах, коли відбувалася виборча кампанія, питання альтернативної енергетики і питання залежності, тобто вирішення питання залежності від енергетичних ресурсів було першим у планах кандидатів, у програмах кандидатів. Наскільки є важливим це для кандидатів в Україні? Дуже цікаве питання. Ви знаєте, я якраз перед тим, як піти на передачу, подивився в інтернет, почитав статтю Ярослава Лисюка,
І одна фраза, яку я з неї висновок, який він каже: кандидат, який сьогодні не дає відповідь на енергетичну незалежність України, не має права кандидувати у президентській компанії. Знаєте, я з таким приємністю почитав цю. Дуже дякую. І нагадаю, гостем студії «Голосу Америки» був виконавчий директор Альянсу «Нова енергія України» Павло Качур.